Усім привіт. Усім гарного часу доби. Привіт. Усім гарного часу доби. Ви на каналі Katie from Ukraine. У нас сьогодні четвер. І час починати нову серію серіалу «Життя». Трошки засліплює, бо сонце. Але у нас велике оце пекле пішло. Вже нема такої жари, сонечко світить, але вже може терпіти. І добре, на вулиці файно, можеш ходити, бо було ж таке пекло, що не можна було вийти взагалі на вулицю. Було боляче на тому сонці. Зараз краще стало, навіть вітерець такий трошечки прохолодний дують. І ми йдемо до логопеда. Усім гарного дня! А ще забула вам показати, ось таку купила ще сьогодні теж у четвер фольгу. Ось таку для нігтів, золоту та срібну. По 15 гривень у звичайному магазині, що там для нігтів все. Ось так, і ще колись купила сережки, все ніяк не можу їх втягти. Дуже вони мені сподобались, це отакі кола і ось такий тут жемчужинка. І ось ніяк не той, бо вдягла зараз сині, а ці теж мені дуже подобаються, але все забуваю вам показати їх. Класні взагалі. Так що так, гарного дня всім. Усім ще раз привіт. У нас сьогодні п'ятниця. Ми з Тьомчиком зраночку встали і побігли по справах. Треба нам йому там дещо купити і без нього ніяк. Я б купила і без нього, але не можу. Треба йому це все міряти. Ось все йде. Дуже задоволений життям. Так що так, і сьогодні, зараз я повернуся, приготую їсти і поїду за своїм чоловіком. Ми вже так за цим скучили, що просто капець, все в нього закінчується то відрядження. І слава Богу, вже якось кришу рве, всім кришу рве, і Віронічці, і Тьомі, і мені. Вже треба, щоб батько повертався до хати. Всім гарного дня! Ось ми йшли-йшли і знайшли ось такі квіти, вони здоровезні. Я взагалі таких не бачила, ви бачите, як моя рука. Я просто в шоці, красивезні. Я такого не бачила ніколи, таких квітів. Так, ось те, що ми з Тьомчиком ходили, у нас є такий недорогий магазин «Анді». І ось такі ми купили йому, типу, тропічні кросовки, вони в Карпатах називаються «легковушки». Ось такі, це вже 41 розмір, я просто трошки йому на виріз взяла, в нього широкий ось тут під'єм, і ось тут трошки в нього є запас, бо він за останній місяць так дав урост, я боюся, що в нього і нога за цей місяць ще виросли. І тому ось це трошки на виріз йому, нехай дитина ходить, бо ті в нього легковушки лопнули, і туди залітає земля, і в нього всі грязні ноги. А крокси я зараз вам покажу, що з ними сталося. Бо ось ці я вам показувала крокси колись, що я йому купувала. І ось, якщо на них подивитись, то видно, що вони стали різні. Що ось ця штучка, ось ця, менша, ніж ось ця. Ми приїхали, ось цю вже він одну загубив звідси, оце ж горить. Ми приїхали на пляж, і коли там було 45, що ми всі обгоріли, і ось я накрила, виходить, їх, крокси, але накрила тільки ось так один, а ось цей лишився на сонці. І ось ця штучка просто стягнулась, і він став маленький, він і на мене маленький, хоча добрий, ось цей добрий, а цей тепер маленький. І я не знаю, що робити, і носити їх ніхто тепер не може. Щось у нас взагалі з взуттям якась жопа. Так що...
Так, усім привіт. У нас вже сьогодні субота. Нарешті я знайшла і попросила чоловіка, він мені подарував сумку. Бо той мій рюкзак, я його трошки там підшила, він вже рветься. Ось така сумочка, теж у магазині Анді, коли ми з Тьомчиком ходили. Ось так, тут один карман глибокий. Я сюди завжди вологі серветки складаю. І ось такий теж один, одне відділення в нього, в неї зараз. Ось так, одне відділення. Тут на замочку відділення. І тут просто ось такий кармашик. Ось така вона. Ну, доволі, до речі, доволі велика. Ось ось моя рука. Ну, як дві моїх руки. І все сюди поміщається. В мене завжди, щоб були з собою серветки, гаманець і пакети. Оце все основне. Ну, і селфі-палка, але вона так завжди отак. Ось тут знизу лежить і не заважає. І коштувала ця сумка ось так. 477. Я вважаю, що це добра ціна, але ж це не шкіра, не замшкіра, це тканіва. Вона така. З ткані. Ось тут такі є на тому. SPR Trip. Типу для подорожів. Ну, коротше, мені ось така сподобалась. Дуже удобно, коли вона ось тут в мене збоку. Ось тут збоку. І висить. Я завжди маю до неї доступ. І навіть однією рукою можу відкрити і щось достати з нею. Ось так. Так що так. Були в мене такі, але трошки менші. І доволі багато в мене там і голуба була, і дві рожевих. І одна навіть ще лежить. Ціла, не скуйовджена. Але щось мені захотілося чорного. Так що так. Всім гарного дня. Так, усім привіт. Сьогодні у нас 30 липня. Оце хотіла я вам показати персики. Але я бачу, що ось цей вже поганий. Треба його знімати. Ось такі у нас народили персики. Але чоловік мій підрізав. Бачите, це дерево. Бо воно, ось це вже були молоді гілки. Дуже багато дає гілок. І гілки ось тут же ж хворіють на кінцях, на оцих. Це те, що я колись ще обробляла. Але ось так воно лишилося. Так, ось цей поганий вже. Треба прибрати. А ось ці чекаємо, поки дозріють. Ось так. А ще зараз вам покажу наш виноград, який він є. Вже потрошку ми їмо його. Бо як дозріє увесь одразу, його і не з'їж. Ось такі великі, бачите? Боже, дуже файні, так? Клас, коротше. Де ще є? Вам показати. Їх небагато, але вони такі. Тут добрі в цьому році. Усім привіт! Сьогодні у нас вівторок. Трошки ми віддихнули з чоловіком. Порядки понаводили, все зробили. І з чогось у нас дуже похолоднішало. Такі вітрищі, якісь дмухає капець просто. І так я вдягла футболочку, пішла за продуктами знов. Але відчуваю, що якось холодненько, я б ще щось одягла. Хоча, напевно, там 20 з чимось точно є градусів. То й добре, бо десь я там чула, що прийде ще друга волна цієї спеки, жари. А це не дуже хочеться, але зараз я не знаю, як у вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, але у нас вже щось 3 чи 4 дні світло не вимикали. Ось так ми і живемо. Зараз бігаю за продуктами і спускає в нас колеса на машині. Треба буде накачати і їхати наші на монтаж, бо я тоді під'їхала, а він мені каже, що зараз вимкнуть світло, я тобі розбортую ці колеса, а потім зробити не зможу. Бо все ж на електриці в них. Там ті всі прилади. Тому я тоді не зробила, тільки підкачала тоді. Тоді, коли за чоловіком їхала, ще. А воно все одно спустило десь, чи щось я зловила, чи що. І треба їхати. А так не хочеться. Але треба. Так що так, всім гарного дня. Так, у нас вже вечір. Я з'їздила, зробила колесо, а там я нічого не зловила, просто в мене там латка була на колесі усередині, і вона просто відійшла. І почала воно спускати, він замінив мені латку, зробив то все. Якраз сьогодні у нас не повинні вимикати світло, і то добре. Приїхала я домой, ще помила машину, щоб вона чистенька була, бо дуже-дуже пачкається. У нас цей піщаний двір, пильний просто, цей Ральф. І ми сиділи, що ми? Робили наша якусь штуку, я вже не стала вам знімати, майже те саме. З рульки ми з чоловіком на вихідних робили таку штуку з овочами, рульку з овочами. І десь він щось, якийсь рецепт подивився. І що я вам хочу сказати, всі ноги в нас чорні, у всіх, просто як бомжі.
Так що так, а ми зараз приїхали до логопеда. Бачите, які в нас тучі, ось так затягнуте небо увесь день. То сонечко, то вітер, вітрі ще дує такий, що аж зносить. І ми з Вернічкою приїхали, нам вже переставили час, і зараз на 17:30. І вона пішла, а тут дитячий садочок, і вони всі так оруть, просто капець. Ще за ними батьки зараз приходять вже, вже час, вже майже шоста. Так що так. Ну, а я вже буду, напевне, прощатися з вами. Зараз ми ще поїдемо в парк гуляти, але, напевне, може, якщо щось буду знімати, то вже в наступну серію. Бережіть себе, Україні перемоги у 2024 році. І всім па-па!